меблі, окопні свічки та одяг. У Миколаєві соцпрацівники разом зі своїми підопічними відкрили кілька майстерень. Виготовляють на замовлення все, що потрібно для фронту та переселенців. Як працюють волонтерські осередки, розповість Марина Михайловська. Зручні, міцні та зроблені з душею для наших захисників. Ці табуретки можна використовувати навіть як невеличкі столики. Підготовляємо під лакіровку. Вишліфовуємо її добре. Це авторський дизайн. Василь Двірський жартує. З напарником вигадали, як можна креативно використати пакувальні матеріали від гуманітарки. Це пластмасові ящики, які йшли з водою для населення. Ми їх роздавали. У нас вони оставались тут. На місці. І палети, на яких приходили продуктові набори. Допомога армії – один із нових напрямків роботи центрів соціального обслуговування Миколаєва. Тут усе навчилися виготовляти на замовлення бійців власноруч і без зайвих витрат. Кожен з нас і наші працівники департаменту, які з першого дня війни працюють на своїх робочих містах, вони розуміють, що перемога залежить не тільки від наших славних Збройних сил, а перемога залежить від кожного українця, від нашої згуртованості і від того вкладу, який кожен робить. А в цьому кабінеті працюють підопічні територіального центру соціального обслуговування. Лідія Задорожня розпускає старий светр і з ниток в'язатиме шкарпетки на передову. Сама жінка-переселенка з Херсона каже, стає легше на душі у компанії та від однієї думки, що вона допомагає іншим. Дуже добрі люди. Я дуже довольна, рада, що я зустріла таких добрих людей. В центрах соцобслуговування Миколаєва з початком війни стали збирати та роздавати нужденним одяг. Старі речі тут отримують друге життя, як ось ці рукавиці на три пальці, щоб бійцю зручно було утримувати курок. З соціального гардеробу беремо матеріал, в основному фліс. Дуже теплий матеріал. Швейна майстерня користується особливим попитом серед переселенців. Соцпрацівники також допомагають підопічним із дрібним ремонтом або перешивають речі. А ти от я вам застрочила, може ви заказ свій візьмете? А ще у трицентрах соцпрацівники разом із підопічними та волонтерами шиють термоустілки, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки. Невдовзі планують відкрити у Миколаєві і соціальну пральню. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».